Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Закарпатський Геймер. Мене звати Михайло. І сьогодні ми продовжуємо проходити кар'єру тренера, де ми очолюємо ФК Севілію, друзі. І у минулому випуску ми змогли дістати 3 очка в лізі, і тим самим знаходимось на 11-й сходинці. Програли ми один матч, один виграли, один нічю, друзі. З Депортіво ми останні в нічю зіграли, це було за кубок. І тепер ми, друзі, знаходимось на 11-й сходинці. Подивимось, з ким у нас матчі наступні. Так, сьогодні у нас матч, друзі, із Спортінгом, із Бетісом та 20-го числа з Еспаньолом. Наступного тижня, ого, друзі, наступного тижня у нас вже відкривається трансферне вікно, друзі, я вас дуже прошу, пишіть в коментарях, кого би ви хотіли бачити у нас в захисті та на правій частині півзахисту, друзі, це дуже, ні, просто дуже цікаво, і я сам просто вже не маю на уяві, кого можна купити, тож давайте пишіть ваші пропозиції, звісно ж, ми їх прочитаємо і будемо це все діло дивитися, коли вже відкриється трансферне вікно. Ну, склад, друзі, будемо комбінірувати, так як 2 дні тому ми грали з Депортіво у нас вдома, і тому нам просто необхідно комбінірувати склад, бо наші гравці не всі готові. Ось Євгена Коноплянку, звісно ж, ми міняємо на Какуту. Какуту ставимо, друзі, на правий фланг, а ставимо Вітоло на лівий, тому що Євген Коноплянка грав, а ці два гравці, ну, атакуюча нас лінія, друзі, дуже добре. Тепер Чиханоглу. Ну, Чиханоглу ніяк не вийде в цьому матчі, вийде Нзонзі. Бачите, у нього вже 80 рейтинг. Коли він тренувався, було 79. Дуже добре, що гравці себе покращують. Так, Крох Делі. Замість Кроха Делі, друзі, вийде Ібора. А от навіть давайте поставимо замість Криховяка Ібору, а замість на цю частину поля ставимо Крістофора, друзі. Ось так у нас буде. Захисників також міняємо Коке, друзі, нашого капітана міняємо замість Маріано, це заміна по позиції, також міняємо Триумельнаса замість Ескудерно, також заміна по позиції. Тоді ставимо на Умпула капітана, у нас, друзі, буде Вітоло, тому що я хочу, щоб іменно в цьому матчі вів до перемоги команду саме Вітоло. Ну що ж, побажайте нам тоді удачі, друзі, вже бачимо, йдемо тренувачка перед матчем, так, ось бачимо Фікір. Тренувачка перед матчем, друзі, це удари, ну, блін, давайте, все, пропускаємо все, друзі, ось починається наш матч, побажайте нам удачі, бачимо, граємо ми в Ель Лібертадор стадіон, наш ріднесенький стадіон, теплесенький, але погода на ньому дуже жахлива, і я надіюся, що ця погода, друзі, не помішає провести просто ідеальний матч. Все, друзі, м'яч в центрі, гравці на полі, і тепер, друзі, ставимо такою тактикою, мощний пресинг, командний пресинг та суператака, друзі. Я розумію, це ризиковано, але тут треба забирати 3 очка, щоб покращити своє становище в лізі. І тим самим, друзі, граємо саме так. Тоді давайте розпочали ми, друзі, і Фікір. Фікір вже з м'ячем віддає на Крістофора, друзі. Крістофора дуже добре проходить. Крістофора може бути небезпечний удар. Це удар. Гюліар відбиває цей удар. Ну тут просто вже на 3-й хвилині матчу Крістофор вже показав свою силу. Ось бачимо, лівою ногою пробиває, але Гюліар, він робить неймовірну річ, відбиває цей м'яч. Давайте, друзі. Какута, подача, угловий удар може бути, знову Гюліар. Давайте тоді поставимо Вітоло, він правак, але в нього точність удара зовсім жахлива, друзі, у нас немає, хто би пробив дуже добре. Ну тоді пробиватиме Фікір, але лівою ногою, ну буде дуже складно забити з цього моменту. Ну давайте тоді хоча б спробуємо, друзі. Так, Фікір, давай, постарайся, Фікіру пробиває, ну так, стіночка, друзі, тут я ж казав, що Фікіру буде вкрай важко тут пробити, а гравця на удар із цього моменту у нас тут і не було в складі. Тоді тепер бачимо Ескудерно з м'ячем віддає на правий фланг. Тут у нас Крістофора, друзі, Крістофора, подача в центр Крістофора, може бути небезпечно. Треба замикати такі моменти, але повз воліт пробиваємо ми. І це, ні, це угловий удар, тому що рикошет був. Какута, друзі, Какута, угловий удар, знову. Це ж, звісно, не будемо відбити. Давайте тоді віддамо пас. Тепер з м'ячем, друзі, Крістофора може пробити удар, Крістофор, знову Гюліар. Ну тут Гюліар просто щитом стоїть в своїх воротах. Ну бачимо, Крістофор намагається пробити і лівою, і правою ногою в дальній угол, у ближній, але просто ще стіною стоїть Гюліар. Давайте, друзі, постараємося знову з углового його пробити. Вітоло, капітан наш, подає. Це, друзі, що тут було? Це знову угловий удар, так, нам потрібно щось вивести з цього углового удара. Давайте ось якось так. Вітоло, подача в центр, тут треба замикати, Фікір, друзі, удар Фікіра, гол, друзі, на 17-й хвилині ми все ж таки змогли пробити Гюліра, це Фікір, він відзначається на 18-й хвилині цього матчу, це просто неймовірно круто. Ось бачимо, Вітоло, подача Вітоло, тут захисники зіграли, Фікір прийняв цей м'яч, удар Гюліар відбив у свої ворота, друзі, і в цьому моменті, ну бачимо, Фікір вже підставив ногу, це дуже просто неймовірно крутий гол, мені дуже він сподобався,
добре, Фікір відзначився, друзі, так треба грати і не давати супернику м'яч, треба так грати в тому ж дузі. Тому бачимо контратака по правому флангу, Кармона виходить, друзі, по правому флангу, приборкується м'яч, тут треба боротися, тут треба прийняти цей м'яч. 1-1, друзі, рахунок 1-1, суперник відповідає голом на 29-й хвилині матчу. Ну я ж казав, що тут треба дивитися за лінією оборони, тому що суперник нас так просто не залишить. Бачимо, тут нас просто розкатали і в дальній угол забивають. Тоді, друзі, у нас Какута, друзі, Какута, може бути небезпечний удар від Какута, але Г'юліар знову відбиває цей м'яч. Просто неймовірний матч. Удари, що створив воріт суперника, що створив наших воріт, всеке буває. Давайте знову Вітоло, подача від Вітоло в центр. І тут, друзі, Г'юліар, знову Г'юліар відбиває. Вітоло, знову подача, очередна подача, може бути небезпечно, але суперник, супер, може бути небезпечно, Кармона. Кармона, друзі, буде прострілювати в нас в центрі, добре тут грає наш захисник, добре зіграв з одного боку, але й недобре з другого. Так, тепер хто у нас тут з м'ячем, тут бачимо суперник, нас не відпускає, друзі, але добре, ми зіграли, Фікір повернувся в захист, добре зіграв, Какута, друзі, йде на лівий фланг. Какута запускає нашого Вітоло, Вітоло, ну давай нас доганяй, Вітоло не зміг нас, і нам не треба пропустити, щоб в роздівалку, друзі, ми не будемо в ролі доганяючих, але, друзі, це пенальті, нам пробивають пенальті, руки, тут були руки, просто Ріко повинен в цьому моменті грати, давай, ну Джоні пробиватиме це пенальті, Ріко повинен, Ріко, друзі, забирає це пенальті, і це рахунок 1-1, ми просто Ріко, молодець, Ріко не дав себе пробити, бачимо, Какута, друзі, віддає на Фікіра. Може бути, щось може бути, так, давайте, добре, ми тут граємо. Все, друзі, закінчується перший тайм, ну просто на градусі, 100 градусів я ставлю першому тайму, це про неймовірно круто. Фікір, друзі, продовжує на Вітоло, якщо Вітоло нас дожене цей м'яч, Вітоло, давай, Вітоло нас доганяє цей м'яч. І може бути, друзі, небезпечно з боку нашого. І тепер Іскудеро віддає, і тут може бути небезпечно, забиваємо ми, друзі, Бора забиває на 49-й хвилині матчу, і виходимо вперед, 2-1 рахунок, це, друзі, швидкий гол в другому таймі, це дуже добре, і Бора, вже бачимо, як ми тут розіграли, Вітоло, капітан віддав пас на, чекайте, на кого, я навіть не знаю, і Бора тут, друзі, забиває дальню угол, тут Г'юліар не зміг, чи як його звати, не зміг цей м'яч взяти в руки, ось бачимо, залітає м'яч, дуже добре, друзі, дуже добре. І Кудерно, і Скудерно віддає в центр, тут у нас Бора, друзі, і Бора віддає знову, тут Фікір, може бути небезпечно, Фікір пробиває, Г'юліар відбиває цей м'яч на угловий удар, друзі, тут треба забивати, тут треба виходити, треба забивати третього гола, повинні ми відірватися від суперника і ще більше, може бути удар небезпечний, Поуз воріт, в цьому матчі грати центр, і тепер бачимо Джоні по лівому флангу, Джоні м'яч підбирає під себе, друзі, Джоні буде простріл, Джоні, ну бачимо, що робить Джоні. Треба, тут треба боротися, удар, друзі, Поуз воріт, як нам везе, як нам тут везе. Так, добре, ми робимо. Крокделі випускає також сильний гравець, Крокделі. І тепер бачимо на правому фланзі Лопес, подача в центр, нам тут потрібно зіграти на рум фланзі, дуже добре ми граємо. Суперник бачимо з м'ячем, тут фол був із нашого боку, може бути небезпечно, Рікорд. Батю, він вже все, все, друзі, виграємо ми перший матч, рахунок 2-1. Матч був просто нереально, на нереальному градусі. Просто боротьба була, і це дуже добре, що ми виграємо, друзі, 3 очка ми прибавляємо собі, відзначається Фікір, та відзначається і Бора, це дуже класно, друзі. Все ж таки, давайте тоді, друзі, йдемо далі, на такому ж треба нам, на такі же самі, ну так само нам треба зіграти з Бетісом, який у нас наступний матч. Бачимо, друзі, знаходимося ми на 9-й сходинці, друзі, ми піднялися на 9-ю сходинку, це дуже добре. Тоді, друзі, так, заспокоюю свої емоції, тому що буду просто так, вже плутається язик. Тоді, друзі, ставимо на розвиток наших гравців, це буде Фікір, ставимо йому на удар, але давайте, друзі, на створення моментів Фікір. Фікіру ставимо, потім ставимо, друзі, Євгена Коноплянку. Євген Коноплянка буде тренувати, друзі, що йому тут більше покращиться, що йому тут дуже. Давайте також створення моментів. Будемо, скажу, і позиції, друзі, ставити на одного гравця. Давайте тоді Крокделі, у нього мінус 6 очків, йому потрібно покращувати, щоб він хоча б тримався в формі. Потім, друзі, з центрального захисника, це Колодзейчак, звісно ж, я його хочу тренувати. І так ставимо йому виход 2-1. І наш Ріко, просто наш щит у воротах, який відбив пенальті, це просто ставимо йому 1-1. Добре, друзі, розраховуємо тренувачку нашу, ось бачимо, хто як, так, дивимося, хто як покращує себе. Ну, Ріко просто ідеально себе покращує, Крокделіс ніяк себе не покращував, але нам потрібно його тримати у формі, друзі.
Пропускаємо далі. Так, тут наші гравці можуть перепочити, друзі. Так, дивимося, що у нас тут два листи нам прийшли. Скаут нам сказав, але, друзі, все, що нам присилає скаут, будемо дивитися в трансферному вікні. Так, Какута, друзі, так, я у хорошій формі, друзі, але так, я в хорошій формі, тренер, і хочу, щоб ви мене виставляли. Так, ну, добре, так, Какута, я надіюся, що ти будеш виходити, тому що ти показуєш реально круту гру. Так, друзі, з Бетісом, давайте подивимося, на якій сходинці знаходиться Бетіс, друзі, знаходиться аж на 16-й сходинці, і нам потрібно вигравати тут, друзі. У нас є 20 очків, ми знаходимося на 9-му місці. Якщо ми виграємо, то будемо приблизно знаходитися на 7-й сходинці, друзі. Давайте тоді від Бетіса спробуємо виграти. Граємо ми в гостях. Будемо грати, друзі, в чорній формі. Бетіс грає в своїй зеленій полосатій. Тоді, друзі, так, у нас, в принципі, лінія атаки добра. Я побачив, що Вітоло на лівому фланзі дуже добре грає, друзі. Тоді ставимо ось такий у нас склад вийде. Замість Кроха Делі, друзі, випустимо Ібору. Кріхов'як, друзі, буде грати. Потім, друзі, що у нас далі по замінах? Ставимо собі замість Імобіле, ставимо Каймеріо в заміну. І ще я хотів що зробити, друзі. Так, Ндзонзі, звісно, вже поставимо замість Крістофера, тому що Ндзонзі ліпший гравець, навіть по рейтингу, друзі, добре себе показав. Так, далі, друзі. Так, Колодзейчака можна поставити замість Андреолі. Я думаю, це я і зроблю. І, друзі, тоді ще на цей матч поставимо Какуту замість Рейса. Ось так. Ось такий, друзі, буде наш захист, заміна наша, такий наш буде основний склад. І випускаємо наших гравців, і просто нам потрібно тут також забирати 3 очка, виходити і ще підніматися на більш вигіднішу для нас позицію. Давайте тренувачку пропускаємо, друзі, граємо ми в Бетісі, тут стадіон, в принципі, бачимо туман, вроді дощу немає, знову Ель Лібертадор. Чекайте, друзі, це також Ель Лібертадор стадіон, я не розумію, чому, якщо ми граємо в гостях. Не розумію, друзі, чому ось так, напевно, цей стадіон для цих двох команд. Якщо я не знаю, чесно, друзі, скажіть мені, будь ласка, в коментарях, чому це так. А тут, друзі, гравці на полі, бачимо, Бетіс перший розводить, друзі, граємо мощним пресингом, команди пресингом і суператака, так як грали ми проти Спортінга. Я не знаю, як грає Бетіс, я проти нього ще цього сезону не грав, але надіюся, що ми зможемо щось поставити Бетісу, друзі, міняти в перерві в трансферному вікні. Тепер може бути небезпечно. Ріко цей м'яч приборкує в руки, Вітоло йдуть уже. Вітоло намагається вирватися, подача від Вітоло в центр, тут може бути небезпечно, друзі, Поузворіт пробиває Фікір, зміщується суперник, може бути небезпечно, може бути хоч будь-що, може бути простріл або удар, друзі, Ріко цей м'яч просто якось самовпевнено забирає в руки, Маплянка зміщується в центр, Євген, друзі, дає в центр, Чеханоглу забивати має, але Чеханоглу, друзі, голкіпер відбив цей м'яч, Чеханоглу також, друзі, в центр, може бути небезпечно, і Бора пробиває, і тут пенальті! Тут пенальті, друзі, так, це пенальті, 33-я хвилина, і ще забити. Ні, я нічого не кажу, тому що бували моменти, що я не забивав. Я нічого не кажу, бачимо тут пенальті, тут суперник просто зіграв жорстоко, так, пробиває Вітоло. Так, я нічого не кажу, давайте, Вітоло, давай. Мусиш забити Вітоло, друзі, не забиває це пенальті Вітоло. Я ж кажу, тут чашко пенальті забити, тому що голкіпер, він стоїть як магніт, в м'яч йому прямо в руки летить. Так, Коке, друзі, Коке, по правому флангу Коке, друже, добре, Коке обходить, ось наш капітан, що показує Коке. Друзі, це подача буде в центр Коке, тут треба забивати гол, друзі, Євген Коноплянка забиває гола на 47-й хвилині матчу, і ми виходимо вперед. 1-0, не забили пенальті, але Жека забиває гола, бачимо, Коке всіх обійшов, Коке на швидкості, подача, бачимо. І Євген Коноплянка просто в дальній угол. Тут уже Адан нічого не зміг зробити. І це, друзі, бачимо. Це гол, це просто неймовірно. Євген Коноплянка указався. Та Моліна, друзі, бачимо Моліна. Тут буде подача в центр, але треба заблокувати її. Ми не зможемо. Не можемо блокувати. Тут Ріко повинен грати. Добре, Ріко. У нас, друзі, травма. У нас травма, я бачу, у нас травмувався гравець. І це, друзі, і це Вітоло. Вітоло травмується. Давайте, друзі, зробимо заміну. Випускаємо Какуту, звісно ж, замість Вітоло. Потім, друзі, хай буде такий склад, хай залишається. Вітоло повинен зійти з поля, тому що, бачимо, травмувався він. Не знаю, як серйозно, але, бачимо, впав на руку. Там можна було навіть і руку зламати, друзі. Так, Вітоло, заміна Вітоло, виходить Какута, не менш таки досить дуже добрий гравець. І тут Ібора, дуже неймовірний матч. І тепер бачимо, може бути небезпечно, тут буде простріл. Я так розумію, це простріл, але Ріко добре грає на виході, відбиває кулаками, як боксер, але знову може бути небезпечно. Ні, друзі. І може бути щось небезпечно, Євген. Євген, друзі, впас в центр, тут простріл, може бути, друзі, це немає, тому що пенальті.
Що це було взагалі? Ви пусти забили. Перекладина рятує суперника. Штанга, бачимо, дивіться. І тут вже голкіпер. Ну, Какута намагався. Ну, Какута сам в шоці. Було реально неймовірна атака, але... Нах, виходимо, бачимо, Євген Коноплянка виходить сам на сам. Євген Коноплянка та Какута, друзі. І це 2-0, друзі, на останніх хвилинах. Фікір забиває, Євген Коноплянка не пожалів. Ні, це офсайд. Це офсайд. Це офсайд, друзі, рахунок 1-0, ну тут Євген просто, ну чекайте, ну як тут офсайд був? Ну тут Фікір на пару сантиметрів пройшов, ну це офсайд на останніх хвилинах. Могли ми виграти 2-0, але, друзі, ось так арбітр порахував, все побачив. Ще не свистить арбітр, друзі, і Чехангулу бачимо в центрі. Ну давай, все, друзі, другий матч за нами, виграємо другий матч поспіль. 1-0 в цьому матчі проти Бетіса, граємо на їхньому полі, і це дуже добре мотивує нашу команду. Ну, блін, могли б ми вигравати 2-0, але офсайд, ну, я не розумію, Євген Коноплянка кращий гравець матчу, ну, звісно ж, він міг віддати їм гольовий пас, але бачите, як арбітр порахував цей момент. Знаходимося, друзі, ми на 8-му місці, 23 очка. Блін, аж вже захрип із цими емоціями. Так, у нас 4 повідомлення, що у нас за повідомлення. Так, вакансії по збірним, ну, звісно ж, ми їх... Для початку ми не будемо їх приймати, тому що, бачимо, нам Бельгія хоче, щоб ми тренували... Ні, друзі, я ще не готовий тренувати збірну. А і тепер, що нам тут каже Какута? Я дуже ціню те, що ви для мене робите. Добре, Какута. Тепер, друзі, ставимо гравців на розвиток. Ставимо нашого, давайте, Камейро, тому що Камейро, друзі, не виходить у нас. І тоді давайте будемо розвивати йому переможець свого. Потім, друзі, ставимо Вінгерю, це Євгена Коноплянку. Вітоло травмувався, навіть не подивився, наскільки Вітоло травмувався. Так, давайте також поставимо Євгенові Єля Рондо, друзі. Потім ставимо наших півзахисників. Це буде... Так, це буде Чеханоглу. Ні, навіть давайте не Чеханоглу, тому що давайте тоді поставимо Котана, який розвивається реально молодого хлопця. Перспективно ставимо йому на пробіжка з фінтами. Потім, друзі, центральні захисники у нас ставимо Гюнтера. Він також розвивається, це гравець другого складу. Ну, другому складу поки що не виходить часу пограти. Так, і Ріко, друзі, ставимо Ріко на... Так, розраховуємо все, граємо тепер, друзі, іще один матч в цьому випуску, і все, закінчуємо на цьому наш, надіюся, знову на перемогу, бачимо, Ріко себе дуже добре покращує, вже 78 у нього рейтинг, так, друзі, все це діло закриваємо, і тепер готуємося до матчу із Іспаньолом, наскільки я розумію, так, і Євген Коноплянка забиває, це дуже добре, так, що у нас тут, це, друзі, риск втратити, так, у нас закінчується контракт із Люсмі, так, звісно ж, ми його продовжуємо, друзі, так, де наш Люсмі, так, чекайте, Люсмі, тут навіть не Люсмі, Гонзалес, Люсмі та Котан, друзі, давайте всім їм продовжимо контракти, так, Котан хоче 15 тисяч, так, йому дамо ці 15 тисяч, 3 роки, давайте поставимо його... Ігрок ротації, друзі, звісно ж, він ігрок ротації, Люсмі. Люсмі так само хоче, ну, Люсмі нічого не хоче, він, ну, давайте поставимо його ігрок ротації, його все задовольняє. І, друзі, у нас тут іще, так, чекайте, у нас тут іще Гонзалес. Гонзалес, 3, давайте даймо йому 4 і ігрок ротації. Ось це, ось такі, ну, добре, друзі, контракти, з контрактом ми розібралися. Так, бачимо скаути з Германії, скаути з Англії, це все, друзі, діло ми дивимося в трансферному вікні, швед. Швед хоче, щоб ми його випустили в наступному матчі, друзі, так, це, звісно ж, ми подивимось, можливо, його на заміну поставлю. 18 років хлопцеві. Тому, друзі, тепер ми робимо що? Тепер ми робимо, дивимося, наскільки травмувався Вітоло. Тому що, кстати, да, у нас Вітоло травмований, можна випустити. Так, чекайте, давайте. Вітоло, друзі, де тут у нас, чекайте, де у нас, ось так. Вітоло травмується на місяць, ну це 4 тижні. В принципі, місяць травмується Вітоло, друзі, і тепер нам потрібно склад змінювати. Ставимо замість Вітоло... Шведа, друзі. Так, ставимо Шведа. Звісно ж, бачимо його, він паде досить в рейтингах. Так, потім Рейс, Рейбора, Крістофора і Мобіла. Добре, друзі, ось так, ставимо Шведа. Ну, добре, Швед, дамо тобі шанс. Можливо, ти покажеш себе на цій позиції з хорошої сторони. Ось бачимо вже матчі, друзі. Так, що у нас тут по складу? Чи не Сонні? Так, грають супер, нехай грає, друзі, в червоній, тому що у них досить така форма схожа. Так, ну, в принципі... Давайте зробимо ще заміну. Кроха Делі, друзі, випустимо замість Кроха Делі Нзонзі. Так, хай буде так, я думаю, це покращить наш... Ну, в принципі, добре, і Крох Делі показує себе, але я так хочу, друзі, цей матч провести. Добре, виходимо на поле, друзі. Так, тренувачка перед матчем, як завжди. Побажайте нам удачі.
Побажайте нам, друзі, удачі. І тепер Євген Коноплянка та тренувачка. Так, звісно ж, ми це все діло пропускаємо. Так, Севілля ФК, Лібертадор, бачимо, тут наша стадіон з Спаньолом, друзі, граємо. І тепер, так, гравці Спаньолу цей м'яч розводять. Так, друзі, ставимо мощний пресинг. Комако, Євген Коноплянка мусить нас догнати цей м'яч. Євген Коноплянка здоганяє цей м'яч. Зміщується в центр, Євген. Ось бачимо, Євген зміщується, друзі, в центр, Євген. Удар від Євгена, удар Євгена. Позволіт, блін, ну чуть-чуть залишалося. Вибачаюся, з мого боку, це правий фланг. Може бути досить небезпечно, це атака, удар знову позволіт. Ну що, Дзонзі продовжує. І тут Чиханоглу, друзі, Чиханоглу виходить. Чиханоглу забивати треба! Барді! Сейф неймовірний, Чиханоглу вийшов. І тут могло бути, бачите, небезпечно. Барді цей м'яч відбиває. Так, друзі, Чиханоглу подача углового удару. Давайте подамось сюди. І тут треба забивати, друзі, Барді знову. Це остання атака, і щоб ми з неї ще не пропустились. Бачимо, Пареха намагається нас догнати суперника. Це, друзі, буде простріл, це, бачимо, у нас, ну, немає гравців, це, друзі, один, так, це, друзі, 1-0, бачимо, забивають нам в роздівалку, можна сказати, навіть так. Ну що ж, тоді будемо намагатися, блін, вибачайте, що забув, так, ну, будемо намагатися відігратися в другому таймі. Для нас вивести тут знову ось це удар. Знову по літаках, по боїнгах, туди-сюди, по істребітелях, друзі, ось так пробиває суперник в цьому моменті. Плану не може бути небезпечно. Чи буде тепер удар по боїнгам? Тепер, друзі, прямо в ворота удар, а не по боїнгам. Головою забиває суперник. Це 2-0, і це розумієте, це 2-0 на 50-й хвилині матчу. Ось бачимо, як забиває влучно головою, наш голкіпер навіть не ворухнувся. Тут Євген Коноплянка, друзі, простір слабкий, слабкий пробити. Ось бачимо, Євген Коноплянка, друзі, може бути небезпечно. Барді цей м'яч бере в руки, Євген Коноплянка знову пробиває, Євген Коноплянка, Барді забирає м'яч в руки. Абрахам на лівому фланзі намагається щось зробити. Абрахам, нам потрібно. Добре, Серхіо Ріко грає, дуже добре грає Серхіо Ріко. Цей м'яч бере в руки Євген Коноплянка. Центр, тут Фікір. Фікір віддає на Каріо. Ну, знову Каріо грає, друзі, щось центрального нападаючого чи що. Хоча він і захисник. Бачимо, може бути небезпечно. І треба забивати, друзі. 2-1. Фікір забиває, але ми не зможемо відігратися, тому що тільки 2-1, а нам потрібно ще одного забити, а одна хвилина додаткова. І це, друзі, що свідчить? Свідчить те, що ми забили гол престижу, але не змогли ми подолати Еспаньол. Ось бачимо, дуже добре ми зіграли, Фікір відзначається. А можливо, у нас буде ще якась остання атака, якщо ми перехопимо цей м'яч, якщо арбітер... Ні, арбітер не змилується, друзі, над нами. Рахунок 2-1, забили ми гол престижу. Проігруємо цей матч, це досить печально, але попередні два ми виграли, здобули собі 6 очків, це дуже добре. Тепер, друзі, так, тепер що у нас тепер? Тепер буде відкриватися трансферне вікно, і я вас ще раз прошу, пишіть в коментарі, кого нам купляти на центральний захист та на правий півзахист. На цій позиції, друзі, знаходимося на 9-му місці, 23 очка маємо, досить непогано, непогано. Дивимося, що у нас... Що у нас прийшов за лист? Так, лист у нас від гравця, це Шведо. Швед, дякує нам за те, що ми його випустили. Що ж, друзі, ось так закінчується наша сьогоднішня, тобто наш сьогоднішній випуск. Я думаю, вам сподобалося, було неймовірно круто. Я аж голос зірвав, якщо чуєте. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте нас, розповідайте друзям. Всім дякуємо за перегляд, всім до побачення, щасти вам.